Інженери Київського політехнічного інституту створюють унікальні медичні механізми, які допомагають зберегти пошкоджені кінцівки. Знання ми трансформуємо в практичну охорону здоров'я. Будемо брати найкраще, прибирати найгірше і створювати український продукт. Чи здатен метод КПІшників повністю відновити кінцівку, де вже застосовують технологію? І скільки вона коштує для хворого? Дізнаємось прямо зараз. Київський політехнічний, корпус номер 1. В одній з лабораторій механіко-механічного інституту на кафедрі з динаміки міцності машин студенти Богдан, Ярослав та Олексій весь вільний час наполегливо працюють над унікальними технологіями, що дозволяють рятувати поранених захисників, зберігати пошкоджені частини кінцівок. Ми працюємо з біоматеріалами. Розраховуємо їх на міцність для того, щоб при переломі, наприклад, була зроблена фіксація тієї чи іншої частини кістки, і воно все добренько зросталося. Цей метод є актуальним, в принципі, для людей, які отримали пошкодження кісток. Хлопці в тандемі з хірургами-практиками досліджують та вдосконалюють апарати фіксації та біомеханіки. За основу для своїх розробок взяли відомий, розроблений ще у 50-х роках, апарат Елізарова, який дозволяє продовжити або змінити форму пошкоджених кісток чи зберегти кінцівку при надскладних переломах. Ми напряму співпрацюємо з хірургами. Облегшення та збільшення жорсткості апарату Елізарова – це тема наукової роботи Ярослава. Осучаснити та удосконалити медичний апарат КПІшників попросили самі медики. Таких методів не було. Це досить нові положення, саме спиць. Ніхто раніше такі не використовував. Хірурги опрацьовують наші результати. А майбутні інженери з міцності продовжують працювати над новими фіксаторами. Чому саме ми, як інженери, механіки, працюємо з кістками? В чому прикол? От, наприклад, на цій щелепі тут 6 точок фіксації. Лікарі, насправді, їм байдуже, скільки там буде цих кріплень. Ми це розраховуємо, щоб це було правильно. З точки зору міцності. Лікарі нам кажуть, як воно має працювати з точки зору анатомії, а ми це вже розраховуємо з нашої точки зору. Працюють у цій скромній лабораторії не з муляжами, а зі справжніми кістками. Щелепа в двох місцях зломана. Ми її зафіксували 2 пластинками спеціально, і маємо її експериментально досліджувати на жорсткість. Поставимо його на прес, і при різному навантаженні будемо досліджувати переміщення однієї частини щелепи відносно іншої. Затребуваність таких наукових експериментів та знань виросла в рази. Нам потрібно ставити на ноги та рятувати воїнів після поранень. Є запит з практичної охорони здоров'я на обґрунтування з наукової точки зору, як впливає тиск, що відбувається в коронку на імплант, на кістку, як він розподіляється. Результати окремих досліджень з цієї лабораторії Київського політеху вже використовують на практиці. Ті знання, які ми отримали під час цього дослідження, по висновкам до дослідження, ми вводимо в практичну охорону здоров'я. КПІшні інженери не лише удосконалюють існуючі технології, але й створюють власні, унікальні розробки. Виграли грант на розробку українського колінного протезу. В Україні зараз запит на протези приблизно 50 тисяч на рік, а закупається та виготовляється десь 5. Тому це питання дуже актуальне. Вирішили, що це буде адитивні технології виготовлення, тобто це 3D-друк титаном. Мета хлопців – створити сучасний, надійний, кращий за існуючі іноземні аналоги, але доступний колінний протез. Так, от тут можна побачити ревізійний колінний протез. Це протез, який ставиться вже після первинного або на спочатку вже пошкоджену кістку. Первинними протезами вони більш прості і багато хто ними займається. Але ревізійні вони дещо складніше у виготовленні і українського виробника немає. Наша буде задача за 3 роки створити універсальну технологію виготовлення протезів. Якщо у нас вийде розробити український протез, знайти в Україні виробника, який зможе їх виготовляти масово, серійно, то ціна значно впаде. Перші дослідження разом з хірургами почались десь в 90-х
роках минулого століття. Ця лабораторія були основоположниками цього напрямку. Почалась співпраця медиків та інженерів. До цього це було нереально, і взагалі медики не сприймали інженерів. Індивідуальне лікування – це було щось незрозуміле. Все змінилося після твердоміру. Київські політехи створили прилад, якими хірурги-ортопеди вимірюють твердість кістки прямо під час операції. У нас є договори з Богомольця, в нас є договори з Інститутом травматології та ортопедії та з військово-медичною академією. Більшість проєктів – це волонтерські проєкти разом з медиками. Щоб провести дослідження, потрібна ретельна підготовка. Спочатку виготовити устаткування і лише потім братись за роботу. Це, на жаль, краде в науковців дорогоцінний час. Але попри це, в цій унікальній лабораторії найкращого технічного вишу України впевнені у своїх силах і точно знають, чого прагнуть. На цьому етапі це там титанові частини друкують, виготовляють із сталі, але в майбутньому йдемо до того, щоб друкувати кістки з стобрових клітин. Ми продовжимо співпрацювати з даним інститутом. Дуже мотивований колектив, молодий колектив, який має багато ідей, і ми можемо розвивати ці наукові ідеї разом. І я думаю, що дана співпраця буде поглиблюватись і розширюватись. За допомогою інженерам, за допомогою політеху, взагалі є можливість індивідуалізованого лікування, тобто підбору під конкретну людину, чого раніше не було, і покращити життя і спасти здоров'я. Дмитро Сопко для КПІ Медіа.